Дівчата, а що ви тут робите? Ми майструємо кришки для наших ям та відпадків. Так. Що ви очікуєте від цього дня? Ми доробимо кришки для відпадків. Да. Так? І дуже насиченої програми. Чудово. Дівчата, а що ви очікуєте від цього дня? Попити води, поїсти, поспати, А що ви вже зробили за сьогодні? поїли. Ну, я метентна. Пекло дно, усі дівчата знають, пекельні барвиці, забути їх не можуть, чорти ви лісові. Гей,